Директор фермерського господарства «Ольвія» Анатолій Тиховод показує журналістам Суспільного черешневий сад на 14 гектарах, що на околиці села Чкалове Мелітопольського району. На гілках після дощів залишаються елітні сорти – «Талісман», «Сонячний шар», «Валерій Чкалов», «Мелітопольська великоплодна». Зіпсовані до 70%. Реалізатори відмовляються купувати вологу ягоду, каже фермер. Через це збирання врожаю у саду припинили. Невигідно. Тиждень назад всі клієнти, які приїжджали, буквально один день купили сорт «Талісман», десь тонну 700, і 5 тонн такого сорту залишилось на деревах, як мінімум. І ми реалізовували черешню з саду від 12 гривень до 35 гривень за кілограм. Ну це, щоб ви розуміли, 30 гривень, 35 – це собівартість, трошки вища собівартість, щоб хоч щось заробити. По моїм даним, тільки навколо міста Мелітополь десь загинуло в цьому році близько 1000 тонн черешні. Проблеми з реалізацією черешні у господарстві розпочалися 2 тижні тому, коли знизився попит на ягоду, каже Анатолій Тиховод. За його словами, місцеві ринки перенасичені товаром, а дальні – недоступні. Ми сьогодні звертаємось до наших можновладців. Займіться, будь ласка, експортом. Займіться. Цей сезон вже провалився. І нічого гарного не отримали ні громадяни України, тому що нема правильної логістики в маркетах, імпортна черешня. І я ще раз скажу, що ту черешню, яку ми реалізовували по 12 гривень, її домогосподарки могли б купити по 30 гривень у місті Києві, а не по 100, не по 130. На центральному ринку селища Приазовське черешні сьогодні немає. Через дощову погоду її не збирають у садах, пояснює реалізатор Володимир. Каже, ціна на ягоду протягом сезону коливалася, а останню продавали по 15 гривень за кілограм. Стихійно з асфальту продають черешню з запорізьких домогосподарств по 50 гривень за кілограм. Розповіли на камеру продавчині біля зупинки вулиця Гагарина. Мелітопольську черешню у Запоріжжі зараз не продають. Телефоном розповіла Суспільному власниця одного з продуктових магазинів міста Ніна Хорошун. Черешня вже закінчується, її практично немає. Сьогодні вдалося купити на базарі імпортну черешню з Туреччини. Ціна 85 гривень за кілограм через те, що дуже висока закупівельна вартість. На смак вона смачна, солодка та велика, що подобається покупцям. Загалом приблизно місяць ми продаємо черешню. Вона користується попитом у покупців. Якщо вас закупівельна ціна цікавить, була навіть і по 20 гривень кілограм. А нашу черешню вже купити на оптовому ринку нереально. Зараз, на жаль, її просто немає, адже вона згнила на дереві. На початку ми купували і на складі, та гуртовому ринку, зокрема на Анголенка. Це була в основному мелітопольська черешня, село Приморське, Васильівський район. Зараз мелітопольської взагалі немає, десь тиждень-два. А якщо буває, то дуже зрідка. І мало, та купити її нереально. Половина врожаю Мелітопольської дослідної станції садівництва Національної академії аграрних наук України також втрачена через негоду, повідомив сьогодні журналістам Суспільного керівник закладу Володимир Селін. Нині зі зміною клімату необхідно впроваджувати новітні технології садівництва, каже вчений. Захист від дощу, тобто спеціальна плівка над деревами, яка натягується там на дроти або на якісь металеві конструкції, і спеціальна сітка від граду та птахів. Тому я вважаю, що такі більш заможні виробники черешні, які є і в Мелітополі теж, вони після цього сезону вони врахують ці збитки і займуться досконаленням технології. Загалом, за словами Володимира Селіна, у Запорізькому регіоні цьогорічні втрати черешні сягнули 7-8 тисяч тонн. Це майже половина врожаю. Ольга Ларіонова, Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.